Певно, якби ментівці не мали такої багатющої історії, то і в тому випадку сюди завертали би мандрівники. Бо не так просто навіть серед щедрої подільської натури надибати такий живописний куточок. Для подорожнього, що прибуває сюди із заходу, ментівці відкриваються немов шкатулка з пружиною. Зненацька поміж дерев, що ростуть уздовж шляху, вигулькує небаченої краси краєвид, в якому дахи будівель видніються вкрапленнями серед розкішної зелені. Точної дати, коли засноване село, невідомо, але відомо, що 20 жовтня 1407 року король польський Владислав II Ягайло надав право на володіння шляхтичу Якушу на село Міньківці. І саме ця дата є найдавнішою згадкою про цей населений пункт. Ментівцям, як і всьому подільському краю, випала непроста історія. Ну, не могли ніяк загарбники обминути цієї благодатної землі із багатими природними ресурсами та миролюбними трударями, які з діда-прадіда звикли терпіти на своїй шиї різної масті поневолювачів. 15-16 століття в історії Міньківців були досить важкими, тому що село знаходилось неподалік від Чорного шляху, яким татари йшли на Поділля, грабували, спалювали села, забирали ясир. І, звичайно, татари неодноразово також знищували і міньківці. Ну, наприклад, в 16 столітті історики порахували, що 8 разів село піддавалося таким нападам. І, наприклад, за даними ілюстрації 1530 або 1542 року село взагалі зазначено як спустошене і без населення. Та вже у наступному 17 столітті ментівці почали оговтуватися від нападів руйнівників. Немалий поштовх дали розвитку поселення шляхтичі станіславські, які у 1637 році виклопотали для своєї вотчини Магдебурзьке право. Так у ментівцях почали зароджуватись торгівля і ремесла. І якось непомітно для оточення учорашнє село стало містечком. Але справжній розквіт Міньківець почався наприкінці 18 століття, коли село перейшло у володіння шляхтичів Сибир-Мархотських. Войцех Мархотський в 1782 році поміняв Ярмолинецький ключ на Міньковецький ключ і став власником містечка Міньківці і ще 18 сіл. Через 6 літ Войцех Мархотський відійшов у кращий світ. Та ще за кілька років до цієї сумної події його племінник Ігнацій розпочав із дядьком суперечку за володіння Міньковецьким ключем. Тож після дядькової смерті Небіж відразу ж прибрав його до рук де-факто, а через 2 роки і де-юре, унеможлививши всі зазіхання на спадок із боку численної дядькової рідні. І от саме за його, скажімо так, господарювання міньківці розквітають і з'являється Міньковецька держава. Досить оригінальне явище, тому що, в принципі, Ігнацій Сибир-Мархотський був реформатором, був гарним господарем, і він зміг тут не тільки підняти, ну, скажімо так, і аграрний напрямок, але зробив Міньківці справжнім промисловим центром. Господарювання Ігнація Мархотського пішло ментівцям на користь, мов добрий шлюб молодій удовиці. Новий власник ключа виявився людиною прогресивних поглядів, непоганим економічним стратегом та відчайдушним новатором. Всі його біографи сходяться в думці. Ігнацій Сибир-Мархотський набагато випередив свій час, запровадивши у патріархальних надрах подільської глибинки нечувані вільності та явивши місцевим кріпакам всі принади європейської демократії. Самі міньківці, починаючи з 1791 року, вони перетворювалися в таке містечко промислове. Саме завдяки Мархотському тут відкрили 2 суконних фабрики, фабрику байкової матерії, потім фабрику, де випускали анісову олію. Тут також були друкарня, тут була папірня, тут випускали гончарні вироби, тут випускали цеглу і випускали черепицю, тут навіть випускали елементи для пороху. Такий бурхливий розвиток промисловості дав поштовх розквіту торгівлі. Тож до Миньковець на базар потяглися вози не лише з усіх куточків Подільської, але й з більш віддалених земель.
певний період на початку 19 століття Міньківці називали навіть Подільським Манчестером. Правда, потім історія пішла далі, піднялися інші населені пункти, але все починалося з Міньковиць. За 66 літ до скасування кріпацтва в Російській імперії Ігнатій Мархоцький позбувся його у Меньковецькому ключі, давши волю своїм кріпакам. Водночас у Меньковецькій державі діяли свої демократичні закони, були випущені гроші для внутрішнього користування, функціонував власний суд, польська та єврейська друкарні, а межі своїх володінь граф Мархоцький позначив справжніми прикордонними стовпами. Це була супервідповідальна, це була супергеніальна людина, яка перейшла свій час. Він, дякуючи тому дядьку, який хотів його наказати в 1770 році, він попав в Європу. В Європі він прочитав все, що треба на той момент. Тобто Руссо, Вольтера і інших він прочитав. І він сформував для себе таку ідеологію. Звісно ж, усе це не могло подобатись імперській владі. Меньковецька держава та її лідер були для самодержавства добрячою скалкою в оці, якої будь-що треба було позбутися. За надуманим звинуваченням його кинули до в'язниці. Втім, недовго там побувши, пан Ігнатій повернувся і незабаром у 1827 році віддав Богу душу. Його власний життєпис, як і історія його держави, цілком могли загубитися під пилом століть, якби не допитливі нащадки. Ідея створення меморіального музею графа-реформатора Ігнатія Сибора Мархоцького виникла 10 років назад, коли тут, у Міньківцях, було проведено святкування з нагоди 600-річчя першої писемної згадки про село. Я зі своєю родиною за власні кошти ми викупили приміщення, яке за спиною, і почали робити музей. Спочатку власник будівлі, знаний подільський краєзнавець Володимир Захар'єв, мав намір передати її громаді, але справжніх спеціалістів, які могли б узятися за облаштування музею та наповнення його експозицій, тут, у Миньківцях, не знайшлося. Тож пан Захар'єв заходився усе робити сам. Сам музей Мархоцького – це є три кімнати, які розповідають про два періоди в житті Мархоцького. Це період, коли Міньковецька держава і Міньківці були в складі Речі Посполитої, а потім в складі Російської імперії. І третю кімнату ми зробили, щоб показати те, що сьогодні протягом останніх 10 років робиться ентузіастами для вшанування пам'яті Мархоцького і підйому духу міньківчан. І справді, діючий музей, він служить вже громаді. Тому що, коли приїжджають родичі або уродженці Міньковиць, які вже десь далеко, їх обов'язково ведуть в музей. Біля входу в одну з кімнат привертає увагу чимала скриня для пожертв на розвиток музею. На дні цього велетня тусується кілька вітчизняних банкнот невисокого номіналу і ваблять око 2-3 вільно конвертовані купюри. Щоправда, при ретельнішому розгляді стає очевидним – долари та євро – сувенірні. Втім, будь-хто на місці власника музею не став би так відверто залишати справжні грубі гроші. Мені приємно, як людині, яка робила цей музей, що ті люди розказують, що Мархоцький – наша гордість. Що тут є багато матеріалів, бо ми зробили, крім музею Мархоцького, ми ще й додали і ту атмосферу, в якому Мархоцький жив, і що було вже після Мархоцького. Що тут є, наприклад, фотографії різних періодів 20-го століття, тут є етнографічні речі, і дуже приємно, що музей є. Хоча ще не все завершено, в нас є багато планів. У цьому ж приміщенні, крім музею, діє ще й науковий заклад із дещо чудернацькою назвою – Центр Мархоцькознавства. Ми випустили 9 томів наукових записок Центру Мархоцькознавства, де зібрали майже всі письмові джерела, які розповідають про Мархоцького.
Тепер, крім того, дякуючи, що є центр мархотського знавства, ми попрацювали в Хмельницькому, Вінницькому, Одеському, Київському, Львівських архівах. І ще є декілька архівів, де ми поки не побували. Але налаштовані на те, щоб це зробити і в результаті через певний період випустити достойну книгу про діяльність Ігнатія Стебора Мархотського і його державу. Звичайно, якби було вдосталь фінансів, то й музей швидше б убирався в шати. Та в науковця-директора власних грошей небагато, а інших джерел у нього немає. Тож старовинна будівля музею, що подекуди зношена часом до скелетного стану, дуже поволі обростає м'язами добробуту. Тут, як ви бачите, при вході на подвір'я є пам'ятний знак жертвам Голодомору і політрепресіям Міньковецького району. І там є прізвища людей, про яких навіть вже й не здогадувалися місцеві мешканці, тому що поки був в Миньківцях Міньковецький район до 1959 року, тут були зовсім інші люди, які потім в силу обставин змушені були поїхати. І серед постраждалих дуже багато людей, які працювали в Міньковецькому районі в структурах. А отут є пам'ять про них. Я також покладаю багато надій на тих людей, які безкоштовно працюють, на волонтерів, і які, я думаю, ми спільними зусиллями окультуримо остаточно цю садибу і буде що дивитися, як то говорять, і своїм місцевим жителям, ну і само собою, що сюди вже приїжджають делегації експедиційні, екскурсійні, починаючи з весни. Втім, як зізнається власник музею, люди трапляються різні. Одного разу нагодився якийсь дядько на фурі, зупинив свою машину біля пам'ятника жертвам Голодомору та й заходився тягати до фури каміння з меморіалу. Люди ледве відборонили пам'ятник. І таке буває. Взагалі миньківці, які вже розміняли 7 століття, бачили немало на своєму віку. І вміють берегти пам'ять. Тож наступного разу ми спробуємо реанімувати ті спогади у новій розповіді про миньківці і графа-дивака Мархотського.